Привіт усім пет-батькам та їхнім звіромалякам. Ви на каналі Pet House і сьогодні ми до вас із новенькими смаколиками від Monch. Звісно, бренд подбав про обожнювані м'ясні та рибні компоненти для звірят і водночас поживні речовини у вигляді фруктів і трав. Для собань Monch розробив смаколики у вигляді соковитих батончиків, еластична структура яких допомагає очищати зуби песика механічним шляхом під час жування, а також легко ділити батончики на потрібні шматочки. Давайте швидше їх куштувати. Перший батончик з кроликом і нуклеотидами. Такі смаколики чудово подбають про захист імунітету, здоров'я шлунково-кишкового тракту, а дієтична кролятина також стане чудовим джерелом білка. Ласощі з бараниною та груші, і окремо з бараниною і каштанами. Баранина тут має неперевершений смак і багата на незамінні амінокислоти і вітаміни групи В. Батончики з качкою та спіруліною із великою кількістю омега-3 та з качкою інжиром, що містить багато клітковини, вітамінів С і В6, калію та магнію, які сприяють підтриманню рівня енергії, м'язового тонусу та активності собані. З лососем та алоє. Такий цікавий інгредієнт, як алоє, допоможе з виведенням токсинів та поліпшенням метаболізму. Також є представлений варіант з екзотичним поєднанням лосося і граната, що сприятиме серцево-судинній системі. А як щодо частувань з форелью і босфелією? У них купа омега-3, L-карнітин, таурин та ще багато корисностей, а плоди босфелії у складі чудово знімають болісні спазми або напругу м'язів. Ну і звісно, куди ж без смачненького для цуценят. Для них представлені ласощі зі свининою і ківі та зі свининою і молоком. Вони містять усі необхідні вітаміни та мікроелементи для організму в період розвитку та зростання. Для котиків же бренд розробив частування у вигляді апетитних палочок, тож давайте теж скоріше їх розглянемо. Варіант з кроликом і шавлією, що додатково має картоплю і лососеву олію для краси шкіри та шерсті моркотуна. З качкою та мелісою для котиків після стерилізації чи кастрації. Меліса є ефективним сечогінним, а пивні дріжджі у ласощах забезпечують додатковий захист імунітету нявчика. Зі свининою, шипшиною та сиром. Це неймовірно апетитне та поживне поєднання інгредієнтів з додаванням життєво важливого для котиків таурину. Смаколики із сьомгою і артишоком для справжніх гурманів. Артишок має жовчогінну дію та допомагає контролювати ідеальну вагу кота. Із тріскою та червоною конюшиною. М'ясо тріски багато на незамінні амінокислоти, що необхідні для правильного розвитку мозку, здоров'я шкіри та краси шерсті кота. А червона конюшина сприяє виведенню токсинів з організму. А кошенят пет-батьки можуть потішити паличками з форелью та ромашкою. Вони чудово підійдуть обожнюваним крихіткам віком від 4 місяців. Спеціальна рецептура підтримує здоров'я багатьох систем організму, що особливо необхідно в період зростання звіромалюків. Варіантів настільки багато, що можна влаштувати для звірят купу купезну дегустацію, тож нам лишається лише побажати їм смачненького. Більше про смаколики Monch для котиків і песиків на нашому сайті або в додатку Pet House. А щоб завжди бути в курсі усіх життєхитриків та звірячих новин, тапніть лайк цьому відео та не забувайте підписуватись на наші соцмережі. А ми з вами... Пая! Іди сюди! Та вона з мене якось кожина! Ні, ти можеш мені із рук в руки? Тапніть лайк цьому відео та не забувайте підписуватись на наші соцмережі.